Селям алейкум, хайрлах шомлар, витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационную программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. В следующем часе с нашими гостями будем обсуждать самые актуальные новости, которые касаются временно оккупированного Крыма. И я готова представить гостя нашей студии. Не студии, а человек, который с нами связался и с которым мы будем обсуждать эти самые новости. Это Тарас Чорновол, політолог. Вітаю вас. Доброго дня. Доброго дня. Як справи у вас? Та нічого, як у всіх. Як вся країна живе, так і ми живемо. Дай Боже, щоб не гірше. Давайте с вами начнем нашу беседу с такой новости. Госсекретарь США Майк Помпео призвал Россию вернуть аннексированный Крым Украине и прекратить репрессии против местного населения. Далее вот цитата. Росія повинна припинити утиски тих, хто чинить опір її окупації, звільнити всіх незаконно утримуваних українців і повернути Україні повний контроль над півостровом. Крим – це Україна. Пане Тарасе, это вот очередное такое декларативное заявление, либо после этих слов последуют какие-то эффективные действия? В першу чергу треба розуміти, що не буде відходу від тих дій, які були. Тобто не буде відкату назад. Тому що Росія дуже сподівалася. І окремі заяви, окремі твердження президента Дональда Трампа свідчили, що можуть бути хитання. То він збирався Росію вернути назад Велику Сімку, до вісімку, власне кажучи. Давайте ж згадаємо, з вісімки Росія вилетіла фактично навіть не за Донбас, бо там тільки починалося безчинства, а вилетіла за незаконну анексію Криму. І було б дуже велике побоювання, що американська політика постарається якось це не забути, а менше акцентувати на цьому, менше враховувати. І як контраргумент до всіх заяв Дональда Трампа, заява держсекретаря, мені здається, вона була дуже корисною і дуже потрібною. Тому що Трамп може говорити багато речей, але все одно в них в міжнародній політиці є командна гра. І те, що говорить Трамп, це емоції, а те, що говорить Майк Помпео, це є рішення команди, в якій і Трамп, і інші ці рішення підтвердили. Тобто, насправді, ми можемо бути впевнені в тому, що Америка не буде здавати Крим, не буде його списувати, не готова його розмінювати на якісь там домовленості з Російською Федерацією, на якісь там інші важливі, неважливі для американців речі. На мій погляд, це є дуже позитивна річ. Вона ще позитивна ще з двох обставин. Крім того, що ми дістали підтвердження незмінності позиції Америки щодо незаконної анексії Криму. Вона ще корисна тим, що зараз через коронавірус дуже сильно знизилася активність міжнародного життя. Немає засідань, повноцінних засідань Генеральної асамблеї ООН. А ми пригадуємо, наша традиція українська, вироблена за попередні роки. Ми добилися цього, що ви на асамблеї, ми і наші друзі світові, фактично така коаліція за Україну і за Крим, проводили 2 рази на рік резолюції, рішення щодо Криму. Першої половині року ми завжди проводили рішення стосовно незаконності анексії, і в другій половині року ми завжди проводили також рішення знаком протесту проти репресій, проти переслідування кримських татар, проти того етноциду, який проводиться зараз в Криму. І тому нам дуже було важливо, щоб оце перше рішення, яке не можна було провести через абсолютно об'єктивні причини, щоб воно було чимось компенсовано. У нас є дуже велика надія, що зараз, оскільки Вашингтон є приймаючою стороною для саміту Великої Сімки, так вона буде віртуально проходити, але там Вашингтон все одно, як господар, задає порядок денний, там відбувається дуже серйозна підготовка до цих переговорів, вони будуть мати дуже серйозний багатоплановий характер, і після цієї заяви Майка Помпео ми можемо розуміти, що на зустрічі Великої Сімки тема Криму теж прозвучить. Майк Помпео не розкидається своїми заявами. Держсекретар є людиною достатньо діловою. Якщо він робить якусь певну заяву, вона має мати продовження. Вона могла би мати продовження в вигляді додаткових нових санкцій проти Росії. Поки що ми не маємо такої інформації, щоб саме по темі Криму вони готувалися. Але вона може мати своє продовження в спільному рішенні, чи спільній позиції, чи в підтримці, скажімо, України і кримчан в протистоянні Росії на такому найвищій такій площадці. Тому я би казав, що це є дуже добре. Це перша частина. І друга дуже коротко. Знаєте, на превеликий жаль, про Крим українська влада згадує дуже спонтанно, так, раптово. Якийсь момент хтось їм нагадав, вони десь про це сказали. Потім тема знову зникає.
Ми не стоїмо постійно, українська влада не стоїть постійно на темі, про що я говорив, що про Крим маємо говорити скрізь, завжди і без перерви. Но все же не кажется ли вам, что в последнее время тема Крыма активизировалась? Вот вице-премьер-министр по вопросам реинтеграции оккупированных территорий Алексей Резников стал говорить о пересмотре будапештского формата. Дмитрий Кулеба вместе с украинскими чиновниками во время своего визита в Берлин говорил о начале переговоров по созданию неизбежной площадки по деоккупации Крыма. Да? Потом заявление президента Зеленского в «Украинской правде», да, когда он сказал, что пока вопрос Крыма не будет решен, отношения России и Украины нормализированы не будут. Может, все-таки это означает, что в вопросе Крыма сейчас идут какие-то активные действия? Возможно, мы увидим какую-то платформу по Крыму? На жаль, я не є таким оптимістом, я бачу трошки іншу ситуацію. Заяви дійсно прозвучали, але я вам скажу, що ті заяви, це десь приблизно, давайте згадаємо, от є такі Курильські острови, які окуповані ще Радянським Союзом, потім Росією, ще від Другої світової війни. В Японії її керівники завжди повторюють тезу про незаконність окупації і тому подібне. Вони її повторюють разів 10 частіше, ніж багато хто наших українських урядовців згадують про Крим. Але це за собою не тягне ніяких наслідків, тому що паралельно з тим нормально співіснують, нормально співпрацюють і живуть так, ніби проблеми курів насправді не існує. Тобто треба відрізняти ритуальні заяви від реальних дій. На превеликий жаль, заява Володимира Зеленського про те, що доки не буде повернуто Україні Крим, доти не буде нормальних відносин, нормальної співпраці, вона, на жаль, трошки голослівна. Тому що ми бачимо і з приходом нового міністра інформаційної політики та культури пожвавлення в цьому напрямку. Людина хоче відкривати знову ті ж самі контакти, які були заблоковані раніше. Зокрема, показ в Україні кінофільмів, інших програм, створених людьми, які підтримують анексію Криму незаконну, і тому подібне. Тобто ми бачимо, що насправді іде трошки інший тренд. Але добре, що в нас є міжнародні друзі, добре, що самі кримські татари добре сильно про це нагадують, добре, що у кримських татар так само є добрий, хороший друг Реджеп Ердоган, який не забувається про цю тему і після свого візиту в Україну іноді нагадує про неї. Тому тему Криму скинути не вдасться. Я противник єдине, що деяких заяв, які робляться тільки для внутрішнього споживача. Коли ми говоримо про те, що ми якимось чином будемо Крим переглядати в відношенні з Будапештським меморандумом. Що ми можемо по Будапештському меморандуму зараз сказати? Ми дотрималися своїх умов. Ми видали з України ядерну зброю. Інші країни не порушили Будапештський меморандум. Його порушила тільки Росія. І скільки ми не будемо говорити, нам кажуть, а що? Які претензії до нас? Будапештський меморандум не передбачає жодних актів прямої дії, окрім проведення консультацій і звернення до Генеральної асамблеї, до Ради безпеки. Так у нас даже этих консультаций не было на протяжении 6 лет, ни разу. И инициатива не звучала. Насправді, я тут відразу скажу, у нас було звернення нотою ще, по-моєму, міністр Дещиця, звертався нотою ще весною 2014 року. Консультації як такі, на жаль, вони були занедбані, вони були проведені не з нашої волі, а з волі наших гарантій, вони були проведені не в форматі єдиної цілісної наради. Вони були проведені, так званим методом човникової дипломатії. А американці вважають, скажімо, що ті консультації відбулися. По-моєму, таку ж саму позицію дотримуються британці. Які мати результати з консультацій, якщо один з гарантів насправді став порушником? Всі ж передбачали, що всі дали зобов'язання перед Україною, що не буде посягань на її територіальну цілісність, на її безпеку, не буде тиску на неї, в тому числі економічного тиску. Єдина країна, яка це порушила, виявилася Росія. Коли це відбулося, Будапештський меморандум, крім того, гарантував, що якщо якась третя країна проти України це зробить, тоді ці гаранти мають разом ополчитися і допомогти. Але коли один з гарантів це робить ядерна держава, то в такому випадку просто Будапештський меморандум не передбачав якихось заходів, що можна зробити. Тому, коли починають у нас ті чи інші політики дуже сильно апелювати до Будапештського меморандуму всередині країни, мене це тривожить. Це означає, що бракує дій назовні. Тому що давайте зрозуміємо, для чого нам потрібно зараз згадувати про Будапештський меморандум. Щоб постійно тикати західні країни. От ви обіцяли нам, ви не виконали, ви перед нами маєте борг, ви маєте вину. Ми маємо їм про це постійно нагадувати. Але коли це говорять не їм, бо їм про це не нагадують ніде. Про це не нагадували Трампу на жодних переговорах. Ми чули роздруківки розмов, скажімо, Зеленського з Трампом, 2 розмов. Там ні слова не було. Про це не нагадують
іншим лідерам світовим. Про це чомусь говорять тільки українцям, про Будапештський меморандум. Українцям не треба говорити. Це треба говорити західним лідерам. Хоча ми розуміємо, що Будапештський меморандум не має жодного засобу прямої дії, але принаймні це є моральне нагадування. Хоча, слава Богу, ми бачимо по заяві держсекретаря США, що навіть без нагадування вони все-таки готові підтримувати. Ну, давайте вернемся к истокам, да, с чего, собственно, все начиналось. Вы знаете, сегодня пятый президент Украины, лидер партии «Европейская солидарность» Петр Порошенко возмущен попытками стороны защиты экс-президента Виктора Януковича оправдать российскую агрессию и переложить ответственность на Украину за незаконную аннексию Крыма и оккупацию на Донбассе, сообщает пресс-служба партии. Об этом он заявил на допросе в ходе заседания по делу госизмены Януковича. Давайте его послушаем. Якщо ви проаналізуєте інформацію, яка стала публічною про перехоплення розмов керівництва Росії, вони давали чіткі вказівки про атаки на мене та недопуск до Сімферополя. І всебічно мені перешкоджали. Та мене це не зупинило, і я провів усі необхідні зустрічі у Криму. До речі, я був єдиним, який приїхав із цією місією. Коли я повернувся до України, вніс пропозиції негайно організувати консультативну групу, у якій представники Верховної Ради Криму взяти участь не змогли, бо Крим уже перебував під окупацією. Рішення президента Януковича звернутись до президента Росії Путіна всупереч Конституції із запрошенням іноземних військ на територію України та здійснення агресії зробило його злочинцем. Злочин Януковича був продемонстрований 1 березня 2014 року російським представником на Раді безпеки ООН. Тоді представник російської влади продемонстрував лист, яким Янукович запрошував окупаційні війська на територію України, якими були здійснені спроби легітимізувати російську агресію у Криму. Ну, в этом своем синхроне, да, Порошенко говорит, что армии практически не было. Вот такое отношение к вооруженным силам, это была последовательная такая подготовка к аннексии полуострова или просто какая-то халатность властей? Ну, я б не казав, що будь-хто, навіть Янукович, готували анексію півострова Росією. Будь-хто, хто очолює українську державу, хоче її мати в цілісності, хоче її контролювати. Інша річ, що не завжди з благими мотивами. Для Януковича там, ну, очевидно, його там дачі мали відношення, якесь значення, там і нерухомість, інші речі. Ну, але все одно ніхто не хотів здавати. Насправді проблема була в чому? В Україні дотримувалися при багатьох попередніх владах принципу, що Росія для нас не становить загрозу. Більше того, при тому всьому, що ніби говорили, що загрози взагалі для України нема, але зверніть увагу, всі, практично всі боєздатні частини перебували на заході України. Я ж дуже добре знаю, я ж сам з Львівської області. Я знаю, де перебували протиракетні війська, де пробували наші основні зенітні установки, наші буки. Це все перебувало на заході України. Основні найкращі вертолітні підрозділи тощо. Ще було кілька невеликих, дуже невеликих, але реально мотивованих і боєздатних невеличких військових частин у Криму. Практично Україна була оголена від армії, тому що вважалося, що на нас ніхто не нападе, але за традицією ми чомусь захищали себе від, як це називалося, агресивного блоку НАТО з західної частини країни. Тобто, насправді, мені здається, що це було продовження злочинної політики роззброєння, ослаблення України, яка ніяк не очікувала, ніхто з політиків не очікував, що на неї вдарять ці браття з Росії. Тому це не стільки наслідок прямої підготовки до анексії, скільки абсолютна неадекватність попередніх керівників української держави. На щастя, за попередні 5 років ми активно розвинули армію. Вона сьогодні готова відбивати атаки, і тому росіяни не дуже ризикують сильно десь там лізти і пхатися. Але мене тривожить, що пройшов тільки рік нової влади, і в Верховній Раді вже появилася постанова про, не постанова, а проект закону про чисельний склад Збройних сил України, яким вони мають бути знову скорочені. Я не думаю, що сьогодні найкращий період для скорочення Збройних сил України. Це ознака того, що повторюється те, що робили і Янукович, і Кучма, і що, і, на жаль, і при Ющенку багато хто робили ті часи, коли українську армію, по суті, демотивували, роззброювали, робили все слабшою. Це дуже загрозова тенденція. Ну, понятно, что история не любит сослагательного наклонения, но все же я хотела спросить, а могли ли наши западные партнеры тогда реагировать более радикально как-то? Очевидно, що могли, але вони самі розгубилися.
Україна, треба віддати належне, і до президентських виборів було багато заяв і звернень апеляцій. Але, на жаль, всі вірили, що можна задобрити Путіна, що він далі не піде, що це тільки так собі, якісь шаловливі ігри і не більше. На жаль, мені здається, західні партнери занадто довго звикалися з думкою, що війна в Європі більше неможлива. Закінчилась війна на Балканах, і вони думають, що це вже все, що це вже крапка. Вони забулися про злочинний фактор Російської Федерації. Тому ця загроза нікуди не зникала, вони не були готові. Для того, щоб їх переконати, треба було більше року. Давайте нагадаємо, що тільки тими зусиллями дипломатичного Порошенка, нам ще повезло, що він, крім всього іншого, крім там патріотизму, надхрапистості, такої жорсткості, він ще й був колишнім міністром закордонних справ. Він мав освіту міжнародну, і він добре знав, як розмовляти, якою мовою розмовляти з закордонними лідерами. Йому треба було близько року для того, щоб переконати західних лідерів, що проти цієї агресії треба протистояти. Що якщо Захід зіллє скине Україну в зону сфери впливу Росії, перше, це буде страшна кров, це буде страшне кровопролиття всередині Європи, для самої Європи страшна загроза. Але друге, це буде тільки розпалювати російський апетит. Йому вдалося переконати. І вже з 15-го року ситуація почала мінятися, а в 16-му році змінилася кардинально. На жаль, зараз вона знову помінялася з точністю до навпаки. Я просто нагадаю, була одного з наших дипломатів дуже така красномовна фраза, що в нормандській четвірці була спочатку ситуація, розкладка сил 3 проти 1. Німеччина, Франція і Росія проти України. Щоб ми зрозуміли, як весною чи літом 2014 року нам було очікувати підтримки чи допомоги від наших західних партнерів. Да. І тільки десь 16-го року, закінчую вже, стало знову 3 до 1, але Німеччина, Франція і Україна проти Росії. Зараз, на жаль, ситуація починає хитатися в протилежний бік, і мене це дуже тривожить. Вот давайте поговорим еще про Минск. С вами буквально 2-3 минутки у нас. Министр иностранных дел Дмитрий Кулеба образно заявил, что Украина держит минские переговоры на немецко-французском аппарате искусственной вентиляции легких. Давайте послушаем его цитату. Я б сказав, Мінськ ще не вмер, але Україна тримає його на німецько-французькому апараті штучної вентиляції легень. Вибачте за чорний гумор. У дипломатії є 3 основних методи досягнення мети. Перший – це щось активно робити, нав'язуючи свій порядок денний, свої ідеї і змушуючи партнера реагувати. Другий – це нічого не робити. Тоді речі, як правило, помирають самі собою, або тебе заганяє партнер, який щось робить. І третій – імітувати, що ти щось робиш, але насправді нічого не робити. Я не хочу заглиблюватись в минуле, але зараз наша принципова позиція – використання першого методу – наступальна, активна дипломатія, ідеї, ініціативи, пропозиції. Сработает ли его метод дипломатии, как вы думаете? Поможет ли это реанимировать Минск? Ой, я дуже не люблю застосовувати до України один старий радянський анекдот, де там, коли поїзд, наш паровоз перелетів, комуні остановка, приїжджав до Брежнєва, дрова закінчувалися, і Брежнєв замість казати, як дрова взяти, відповідав ходокам: засуніть занавіски і розкачувати вагони. На превеликий жаль, дещо з цих заяв нагадує саме імітацію. Дмитро Кулеба мусить говорити гарні фрази. Але міністр закордонних справ, крім фраз, має мати вплив на події. На жаль, його вплив мінімальний. Сьогодні не він керує зовнішньополітичним відомством. Ним керує Андрій Єрмак. Ну це вже видно. Ми бачимо ставлення до нього. Було ставлення таке ж саме до його попередника. Тепер і до нього. Може, до нього чуть-чуть доброзичливіше. Але при тому всьому він не має жодного впливу. Андрій Єрмак займає достатньо капітулянську, як на мене, позицію. Іноді, коли вона починає створювати певні загрози для іміджу Зеленського, йому кажуть, що треба пригальмувати. Так як це сталося з тими так званими консультативними радами, вони дали дійсно задній хід. У випадку Дмитра Кулеби, коли ти не можеш вплинути на ситуацію, коли ти взагалі не маєш доступу до матеріалів мінських домовленостей, він не впливає на них, його не пускають до них. Йому не дають можливості в них брати участь. Єдине, що коли появляється можливість, йому ще не пощастило, це його попередник мав таку можливість, йому Пристайко, йому не пощастило брати участь в прямих переговорах міністрів закордонних справ Нормандської четвірки, але єдине на цьому рівні він може себе якось проявити. Поки що він відсторонений від Мінська, і тому він робить гарні, красиві метафори. Дякую. Насправді, ми понад 4 роки дуже активно використовували Мінську площадку для тролінгу Росії, заганяння її в глухий кут. Повернення, ну давайте не забудемося, за Мінськом було повернено 3,5 тисячі наших військовополонених. 5 секунд. Було з активної бойових дій перейшли до позиційної війни. Зараз ми йдемо на поводу в Росії.
Ми перетворюємо це на переговори про внутрішній український конфлікт. Мене це не може тішити. Дякую вам, дякую. Политолог Дякую. Тарас Черновол был с нами на прямой связи. Ну а с нами, как мне сейчас подсказывают редактора, народная депутатка Украины 8-го скликання Олена Сотник. Вітаю вас. Доброго вечера. Доброго вечера. Давайте с вами обсудим следующую новость. Республиканцы Палаты представителей Конгресса Соединенных Штатов Америки выступили с предложением ввести беспрецедентно жесткие санкции в отношении России, Ирана и Китая. Об этом говорится в докладе «Укрепление Америки и противодействие глобальным угрозам», опубликованном влиятельным партийным комитетом, в который входит около 150 конгрессменов. Среди прочего, предлагается способствовать отключению России от международной системы SWIFT. Давайте послушаем. Санкции фактически отрезали бы российский бизнес от мировой финансовой системы, поскольку большинство международных платежей протекает через SWIFT. Это также усложнит российским нефтяным компаниям обработку своих американских выплат за нефть. Оперативная группа рекомендует разработать процесс, предполагающий отмену санкций лишь в случае, если госсекретарь может подтвердить, что Россия выполняет Минские соглашения, прекращен огонь на востоке Украины, выведены российские войска и восстановлен полный контроль Украины над своими границами. Ну, так или иначе, это доклад, да, республиканцев Палаты представителей Конгресса США. Ну, вы знаете, что на сайте Белого дома уже на протяжении нескольких лет висят законопроекты, которые называют адскими, да, драконовскими в отношении Российской Федерации, но все же они не введены. Как вы думаете, почему и в каком случае подобные беспрецедентно жесткие санкции против России могут быть введены? Ну, тут дві основні причини. Перша причина, вона пов'язана з тим, що все ж таки історія з ескалації конфлікту, в тому числі конфлікту з Росією, у випадку введення таких санкцій, звичайно, вона є достатньо ймовірною. І 10 разів будь-які політики, навіть політики такі жорсткі, як Сполучених Штатах Америки, вони будуть зважувати, перш ніж приймати рішення. Але я хочу сказати, що насправді США саме виступає, напевно, найбільш послідовним з точки зору введення санкцій відносно Росії опонентом таким для Російської Федерації. Давайте тільки пригадаємо про всі ці санкції, які введені були відносно Північного потоку-2, і зараз вже зареєстрований новий пакет. Буквально сьогодні з цього приводу висловилися в Німеччині, сказали, що цей новий пакет санкцій – це посягання навіть на питання, там, державні питання в Німеччині. Тобто ми бачимо, що Сполучені Штати Америки активізуються і серйозно активізуються. Я просто глядачам нагадаю, що якраз Північний потік-2 – це той проєкт, в якому Німеччина і Франція виступають партнерами разом з Росією по побудові альтернативного газопроводу, який фактично для України створює серйозні перешкоди щодо як отримання прибутків за транспорт газу, так і серйозно ставить під питання безпеки і України, і в принципі Європи, про що Європа, на превеликий жаль, не розуміє. Тому, якщо повертатися до Штатів, Штати залишаються ключовим опонентом Росії. Давайте не забувати, що в Сполучених Штатах Америки зараз найближчим часом війде в активну фазу якраз передвиборча кампанія. І ця передвиборча кампанія обіцяє бути однією з найбільш жорстоких з точки зору саме такої серйозної конфронтації між демократами і республіканцями. І, звичайно, війна в Україні і активізація проти Росії стане однією з ключових топ-тем, я в цьому майже переконана. І якщо вже говорити навіть про ті санкції, про які я згадувала, по Північному потоку-2, багато хто говорив, що Трамп їх не підпише, але він їх підписав. І підписав він саме тому, що йому закидають дуже багато звинувачення у тому, що він якби достатньо лояльний до Росії. То тому з точки зору політичної зараз для України, звичайно, створюється найбільш сприятливий момент, коли можна не просто
вимагати, да, можна підтримувати і просити наших колег і партнерів в Сполучених Штатах Америки дійсно проводити максимально радикальні санкції по відношенню до Росії, тому що політична ситуація цьому сприяє. Звичайно, в Україні є проблема. Ця проблема пов'язана з діями нашої влади, зокрема з тим, що те, що ми дозволили собі порушувати кримінальні провадження відносно одного з кандидатів в президенти, це ніщо інше може бути розцінено як втручання у вибори. Я вважаю, що це серйозна помилка і точно Україні не варто туди лізти. Це, звичайно, може завадити, але якщо ми зупинимося, схаменемося, не будемо втручатися, хай собі американці своїми виборами самі розбираються, а ми будемо виборювати власні інтереси, а наші інтереси – це покарати Російську Федерацію, зробити так, щоб в Україні був мир, а Росія понесла за це відповідальність, то я думаю, що якраз передвиборчий процес в США чи не найкращий момент для цього. Але все залежить від влади, наскільки вона готова системно з цим працювати, наскільки вона готова зараз активізуватися і не займати цю пасивну позицію, хай великі там країни за нас щось зроблять. Ні. Займати активну позицію і допомагати, в тому числі Сполученим Штатам Америки, рухати в напрямку посилення санкцій. Дуже дякую вам. Олена Сотник, народна депутатка України 8-го скликання, була з нами на прямому зв'язку. А зараз з нами на прямой связи Георгий Логвинский, народний депутат України 8-го скликання. Вітаю вас. Витаю. Ну вот только что мы обсуждали новые санкции против Российской Федерации. Вы знаете, республиканцы Палаты, представители Конгресса США выступили с предложением ввести беспрецедентно жесткие санкции в отношении России, Ирана и Китая. Ну и они там предлагают отключить Российскую Федерацию от международной системы SWIFT. Насколько это реально? Насколько это реально? Это реально ровно настолько, чтобы нажать пальцем клавиши Enter на клавиатуре. Думаю, что не тяжелее, не легче. Если мы говорим реально. Я всегда говорил о том, что выпускает из тюрьмы не решение суда, а тот, у кого ключи. Поэтому, если мы говорим, насколько это технически тяжело, это элементарно. Насколько это есть желание, это зависит от многих факторов, в том числе от возможности Украины поддержать этот процесс и возможности наших дипломатов сделать те вещи, которые мы давно обещали. Хочу обратить ваше внимание, что вы неоднократно на канале ЭТР ваш покорный слуга рассказывал, что мы ждем действительно реальных действий, санкций. И первое, то, что я всегда говорил, это именно отключить Россию от международной платежной банковской системы. Поэтому я думаю, что господин Трамп просто услышал то, что я предлагал. Я горжусь таким процессом, что он смотрит, видно, АТР, и решил поддержать, республиканская партия решила поддержать в этом процессе. Я вам скажу более того, я думаю, что на этом не стоит останавливаться. Есть и другие вещи. Как я вам говорил, что ценные бумаги Российской Федерации находятся в Соединенных Штатах, и счета российских банков, а соответственно всех россиян в евро находятся в Европе, а в долларах находятся в США. Это кажется, что они могут быть в Альфа-банке или Сбербанке России. На самом деле там только цифры на компьютере, как монитор, а сами деньги находятся в Америке. Я бы предложил, чтобы все-таки при поддержке Соединенных Штатов наша страна была более представлена в этом процессе. А именно, чтобы все те несколько миллионов перемещенных лиц, все те крымские татары, которые потеряли имущество, которые потеряли собственное здоровье, которые потеряли собственную жизнь, им могло быть компенсировано за счет виновной стороны. То есть просто взять деньги со счетов Российской Федерации и отдать это пострадавшим. Ведь американское правосудие славится именно честностью, искренностью. И поэтому я думаю, что как настоящие джентльмены, они именно таким образом должны поступить. И я думаю, что это будет достаточно правильный шаг. Ну, смотрите, санкции, эти жесткие в отношении Российской Федерации, законопроект санкций, даже не говоря об этом докладе, да, они уже несколько лет висят на сайте Белого дома, и там санкции против Газпромбанка, против Сбербанка, ВТБ, там идет речь о отключении России от международной системы SWIFT, санкции на облигации, персональные санкции в отношении ближайших окружающих Путина, но так или иначе эти санкции висят, но их
их никто не вводит. Как вы думаете, что должна сделать Российская Федерация еще, чтобы подобные радикальные меры против нее были использованы? У вас неправильный подход в самом вопросе. Я вам объясню, в чем принцип. Никто за нас, кроме нас самих, воевать не будет. Если Америка вводит санкции, значит, это в рамках интереса Америки. Вопрос в другом. Можем ли мы сделать так, чтобы интересы Соединенных Штатов совпадали с интересами Украины? Вот это наша задача, вне зависимости от политических внутренних взглядов. Нам нужно сделать таким образом, чтобы России было дорого, неудобно, неправильно нападать на другие страны. И вот тут мы должны находить союзников. Поэтому могли ли Соединенные Штаты раньше решить эту проблему в виде санкций? Конечно, могли. Другой вопрос, что сегодня, скорее всего, они имеют те геополитические интересы для того, чтобы это вводить. Я очень надеюсь, что это действительно будет введено, потому что это решение пока не принято. Но как только оно будет принято, я думаю, что это будет достаточно большая заслуга тех людей, которые уже огромное количество времени воевали за защиту интересов нашей страны. Не стоит, знаете, вот я часто во время адвокатской деятельности занимался защитой иностранных граждан, в том числе на территории Украины. Я ни разу не видел, чтобы, как в американских фильмах, прилетал спецназ, всех спасали. Я даже очень редко видел, чтобы кто-то приходил в суды защищать этих граждан. Поэтому давайте не будем путать передачи с телевизионных каналов и реальность. Реальность заключается в следующем. Как говорил замглавы Службы безопасности Израиля, мы никогда не подписываем договор, который не можем выполнить сами, без третьих лиц. Поэтому давайте рассчитывать на себя, но давайте работать таким дипломатическим фронтом, чтобы интересы наших партнеров, которые имеют геополитические возможности влиять на Российскую Федерацию, совпадали с нашими интересами. Это непростая, грамотная работа, но мы обязаны ее делать. Мы не то что можем или должны, мы обязаны делать. Иначе Украина, в принципе, имеет очень маленький шанс на развитие, создание себя как европейское государство. Да, вы правы, но США — это одна из стран, которая гарантировала нам нашу территориальную целостность. Это правильный вопрос, который, кстати, поступает в том числе часто при мне Мустафа Джемилев. И практически каждое мое выступление в парламентской ассамблее Совета Европы я подавал именно этим вопросом. Дорогие друзья, у нас есть подпись, вы гарантировали. Но мы вернемся к пункту номер 1, который я сказал. К сожалению, международное право имеет разные пункты процесса, и у нас в Будапештском меморандуме не написано, в какой суд мы должны обратиться в случае, если он не будет выполняться. Да? И я всегда говорю о том, что на самом деле Украина не защищается от России на своих границах. Украина защищает Европу на своих границах от агрессии Российской Федерации. И поэтому, если вы, дорогие друзья, наши европейские коллеги, которые американские, которые брали на себя обязательство защитить наших граждан, и ваши солдаты не находятся на линии передовой, и там не гибнут, а гибнут наши сыны, то в том случае будьте любезны хотя бы обеспечить защиту наших граждан, экономическое развитие страны. Мы говорим о кредитах, которые мы должны возвращать в размере $2 миллиарда, $1,5 миллиарда долларов. Это, ну, что вы правильно понимали, программа государства Израиля на 5 лет только помощи, бесплатной поддержки для страны размером Киева, Киевскую область, с населением порядка 8 миллионов, составляет 38 миллиардов на 5 лет. Это подарок. Задается вопрос, сколько Греции списали долгов? Скажите, в этой ситуации, может быть, наши европейские партнеры должны были обеспечить ту финансовую массу, которая могла бы дать развитие нашей стране? И, может быть, это должен был быть точек, а не так, что наши предприниматели не знают, где взять последние деньги. В государстве у нас дыра. Европейцы от нас требуют какие-то вещи, которые общество не принимает, но вместе с этим выдают ровно те цифры для того, чтобы мы прожили, хоть вот протянули от точки до точки или этими же деньгами закрыли их же долговые обязательства. Но это неправильный подход дипломатии. Это какие-то нужно находить другие методы, другие подходы, учиться от других стран, которые это достигли. И тогда, может быть, и в вопросах к санкциях у нас бы было больше понимания, да? Больше важных процессов. Кто наши основные страны, которые нас поддерживают? Польша, Латвия, Литва, Эстония. Почему? Это потому, что они четко понимают, что они могут быть следующими. Мы точно так же не верили, как говорил тот же, опять же, известный диссидент, друг Мустафы Джемилева, Натан Щеранский, говорит, если бы меня спросили, что более вероятно, что Марс нападет на Землю или Россия на Украину, я бы сказал бы Марс на Землю. Мы не представляли на себе угрозы, но история нам показывает, Молдова, Азербайджан,
Грузия, Украина, Чечня. Это все один и тот же сценарий. Поэтому поляки, литовцы, эстонцы, они понимают, что они могут быть следующими. Так вот, когда немцы, голландцы, французы будут понимать, что они могут быть следующие, вне зависимости от наличия границ, потому что сегодня ракета за несколько секунд долетает в любую точку, да, вот тогда, наверное, бы они бы вели себя более, как это сказать, правильно, понимая, что их интересы и наши интересы совпадают. Ну А вот, пока мы слышим фразы, которые говорят, Россия — это мина посреди Европы, причем ядерная мина. Ее нужно не взорвать, а разминировать. Поэтому мы находим разные дипломатические методы, как разминировать или составить себя, интересы своих граждан, своей территории в безопасности. А вы там, украинцы, где-нибудь как-нибудь разберетесь. да, Это вот неправильный подход. да, продолжая тему Европы, вы знаете, что правительство Германии выразило свою обеспокоенность в связи с планами администрации США расширить санкции в отношении строительства газопровода «Северный поток-2». И в Берлине с сожалением ознакомились с инициативой сенаторов США. Сообщили агентство ДПА со ссылкой на источники в МИД ФРГ. Давайте сейчас послушаем цитату и продолжим. Нові санкції будуть означати серйозне посягання на європейську енергетичну безпеку і суверенітет Європейського Союзу. Уряд Німеччини не визнає санкцій з екстериторіальним впливом. В чем тут интерес США и как мы можем это использовать? Ну, знаете, смотрите, тут уже большие геополитические карты, козыри, которые играются совсем по-другому. Безусловно, Соединенные Штаты Америки — это является большой геополитический, энергетический игрок. И их интересы развивать методы влияния Российской Федерации, безусловно, не совпадают с интересами россиян и, соответственно, совпадает с нашими интересами. Но я вам приведу пример. Вот, например, смотрите структуру импорта Российской Федерации до введения санкций. Они импортировали из Америки окорочка, из Бразилии свинину, из Аргентины говядину. У меня вопрос. Неужели страна, имеющая огромный сельскохозяйственный потенциал, чернозем, не могла выращивать куриц? То есть может отправлять там с космодромов в космос ракеты, а вот выращивать куриц или свиней они не научились. Дело в том, что они не то что не учились, у них было геополитическое влияние на Америку, на производителей бизнеса Америки, на Бразилию, на Аргентину. Поэтому они держали яблоко из Польши, они держали вот такие геополитические карты, козыря. Если вы нам не так, то мы вам так. Не так, мы вам так. Да? И поэтому, если Россия становится основным поставщиком Европы, соответственно, кроме того, что мы теряем на транзите и мы становимся уязвимыми, и наши геополитические интересы вылетают, то более того, Россия становится более влиятельной на территории Европейского Союза. Это первое. Вторая вещь, которую я хотел бы сказать в этом процессе. Да, у нас полторы минутки. Работает, Мгм. Германия работает исключительно в своих интересах. Nothing special, just business. Есть более дешевая цена, значит наш товар будет более экономически целесообразным, более продвинутым, поэтому мы заинтересованы работать с Россией. И она отстаивает исключительно собственные экономические интересы. И это не совпадает с геополитическими вещами, которые происходят сегодня в Европе. Но, к сожалению, это реальная ситуация, это реальный бизнес, который происходит внутри европейского сообщества. И наша задача — найти те слова и те действия, которые бы не дали бы эти возможности, не дали бы так развиваться. Может быть, по-хорошему, может быть, не всегда по-хорошему. Но я думаю, что мы имеем точки соприкосновения с разными странами для того, чтобы найти решение этих проблем, для того, чтобы все-таки показать, что у Германии есть другая проблема. Она не работает с партнером. Это Российская Федерация не торговый партнер. Российская Федерация агрессор, заинтересована в ухудшении ситуации в Европе и в Германии в частности. И она ставит в небезопасность ее граждан. Как Спасибо. это донести? Это важно. Но мы знаем как. Спасибо большое. Георгій Лагвінський, народний депутат України 8-го скликання, був з нами на прямому зв'язку. Дякую вам. Ну а сейчас с нами, как подсказывают мне редактора, на прямой связи народный депутат Украины, фракция «Европейская солидарность» Алексей Гончаренко. Витаю вас.
Да, здравствуйте. Здравствуйте. Ну что ж, вот мы сейчас обсуждали вопрос введения санкций Соединенных Штатов Америки в отношении Северного потока-2, в отношении строительства и компаний, которые участвуют в строительстве Nord Stream 2. Вот как вы думаете, вот эти новые санкции, которые они планируют ввести, делают фактически невозможным завершение строительства Северного потока? Очень хотелось бы верить, что именно так дело и обстоит, но на самом деле даже санкции, когда фактически была остановлена прокладка труб, потому что компания-укладчик не могла дальше это продолжать из-за американских санкций, уже очень серьезно остановила и вообще поставила под вопрос, будет ли осуществлен этот проект. Россия попыталась решить эту проблему, направив туда собственный, единственный, который там у них есть, трубоукладчик. Но, как мы видим, США здесь последовательно дожимают ситуацию, и это очень хорошо для нас. Мы с вами можем этому только аплодировать и сказать спасибо Соединенным Штатам Америки. Давайте с вами перейдем на следующую новость. Новый вице-премьер по европейской и евроатлантической интеграции Ольга Стефанишина заявляет, что после получения статуса партнера расширенных возможностей Украина и дальше будет стремиться к членству в Альянсе. Об этом Стефанишина рассказала в интервью «Европейской правде». Давайте послушаем ее цитату. Ні Україна, ні НАТО не розглядають програму розширених можливостей НАТО як відволікання уваги України від руху в напрямку ПДЧ і членства в Альянсі. Також це дозволить ефективніше впроваджувати заходи, закладені в річній національній програмі. Це дає додаткові інструменти участі України у військових навчаннях. А ще це означає глибше партнерство Україна-НАТО на операційному рівні. Ну вот что для нас, для Украины, означает получение этого статуса и насколько это приближает членство Украины в Североатлантическом альянсе? Это еще один шаг в том направлении, которое нужно Украине, которое прописано в нашей Конституции. Напомню, что евроинтеграция и евроатлантическая интеграция у нас прописана в Конституции Украины как стратегическая цель, и такая задача поставлена всем органам власти. Единственное, я бы отметил, что, к сожалению, я не слышу комментария о вот этом решении, кстати, которое НАТО обнародовало в День России 12 июня. Ну, знаете, как совпадение, не думаю. Очевидно совершенно. Это тоже показательно. К сожалению, я не вижу реакции на это комментарии этого со стороны действующего президента Зеленского. Потому что то, что Украина еще раз получила вот этот статус, это стало возможным благодаря политике прошлого президента Порошенко. Тогда это было все заложено, и, собственно говоря, вот сейчас это решение просто как бы докатилось до своей реализации. А вот новый президент почему-то вообще пока никак не прокомментировал это решение, что плохо. Безусловно, я приветствую слова нового вице-премьера, которая говорит о том, что мы двигаемся в НАТО, это наша стратегическая цель. Это хорошо, но, собственно говоря, иначе она говорить не может, потому что она обязана исполнять Конституцию. Там сказано, что задача правительства — это евро и евроатлантическая интеграция. Но вот, к сожалению, еще раз не могу не отметить, что президент не комментирует это решение НАТО. Спасибо вам большое. Дуже дякую. Олексій Гончаренко, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність», був з нами на прямому зв'язку. А как мне подскажут, зазывают наши редактора, с нами сейчас на прямой связи Олег Стариков, военный эксперт. Витаю вас. Доброго вечера. Доброго вечера. Ну вот вы знаете, сегодня новый вице-премьер по европейской и евроатлантической интеграции Ольга Стефанишина заявила, что после получения статуса партнера расширенных возможностей Украина и дальше будет стремиться к членству в Альянсе. Вот с военной точки зрения, как вы думаете, получится? Вот какова перспектива после получения данного статуса у Украины для вступления в Североатлантический альянс? В принципе, такой статус имеет несколько стран, но само по себе для того, чтобы Украина получила ПДЧ, она должна соответствовать определенным критериям. Их 6 стран, называют Копенгагенские критерии. Так вот, эти все критерии, то есть перед ПДЧ есть так называемая речная национальная программа под эгидой комиссии Украины-НАТО, который принимается на каждый год. После того, как в 2008 году нам ПДЧ не дали вместе с Грузией, вот мы в таком плане начинаем реформировать как политическую систему, как экономику, так и сектор обороны и безопасности. Так вот, к большому сожалению, РНП-2020 был принят только на той неделе, хотя в соответствии со всеми законодательствами мы должны были его принять 1 января и начать уже выполнять. Поэтому 5 месяцев мы уже потеряли. Второй
вопрос. Дело в том, что в РНП самая основная часть, это первое, это политичное, это экономичное питание, это все, что связано с реформированием экономики, политической системы, свободы, демократии, ну и тому подобное, судебной системы. А второй раздел обороны — это касается сектора обороны безопасности. Так вот, оборона — это військовое питание в данном РНП где-то составляет 25-30%, а все составляет вот то, что я в принципе сказал. И, к большому сожалению, прочитав данное РНП, я не увидел там никаких конкретных дат, там в основном набор лозунгов. Как вот сейчас премьер-министр Шмыгаль представляет свою так называемую программу 2.0, там одни лозунги, там PowerPoint, они что-то там пишут, любят они вот эти всякие картинки. То же самое здесь нету того, что мы должны принять. Так вот, я последний тезис в отношении, что необходимо сделать. В 2018 году был принят закон Украины о национальной безопасности, где разделил, то есть определил, он этот закон рамочный, он определил, куда мы должны двигаться. Так вот, в соответствии с этим законом вооруженные, то есть произошло разделение Министерства обороны и Вооруженных сил Украины. Это первое. Второе. Стала центральным органом виконавчої влади и уже по военной линии не руководит вооруженными силами Украины, а только руководит политическим, военно-политическим и административными. А вооруженными силами руководит главнокомандующий Збройных сил, который эту должность разделили в этом году и назначен главнокомандующий Збройных сил. Это сделано в административных, так называемые административные стандарты НАТО и так называемый СТАНАГ, Standardization Agreement. Так вот, к большому сожалению, когда мы приняли план целей для того, чтобы к 2021 году получить оперативную совместимость, мы по плану целей мы должны были принять 219 станагов. Станаги — это директивы и процедуры. Так вот, при президенте Порошенко было принято 86 станагов, при президенте Порошенко, при министре обороны, то есть при президенте Зеленском, при министре обороны Загороднюке, хотя по всем документам они там что-то говорят 199, реально не принято ни одного. То же самое при министре обороны Таране, тоже не принято ни одного станага. Так вот, я вам говорю, одно дело говорить, что мы идем в НАТО, мы приходим к оперативной совместимости, а реально все директивы, процедуры, которые в соответствии с законодательством дано законодательством министром обороны принимать, и так называемые военные стандарты, до настоящего времени ни одного законно принятого военного стандарта, то есть стандарта НАТО, станага, за время Загороднюка и Тарана принято не было. Вот делайте вывод. Идем мы, доведем мы, приведет нашу к концу этого года, начало следующего года, допустим, мы так называем, придем мы к оперативной совместимости наших вооруженных сил с вооруженными стран НАТО или не приведем. Вот смотрите, у нас буквально минутка еще. Вот эту новость я хотела задать вам следующий вопрос относительно этой новости. Турецкая авиация нанесла удары на севере Ирака, и ранее Минобороны этой страны объявила о начале очередной антитеррористической операции в ответ на рост числа атак и провокаций на расположенные там части ВС Турции. Отмечается, что авиация уничтожила 81 объект. Что это значит? Можете перевести на язык логики? 1 минута. Ну, если брать по оперативно-стратегическому положению, в принципе, господин президент Эрдоган, как говорит, усиливает свое влияние в том регионе. Но тут есть большая проблема, потому что сейчас Турция ведет малые войны в Сирии. Ну, в Сирии она с Россией договорилась, и по дороге М4 они начали совместное патрулирование. Сейчас большая проблема в Ливии, потому что Египет начал формировать коалицию против Турции, и туда уже вошли Греция, Италия, Саудовская Аравия, Объединенные Арабские Эмираты. И уже Греция заявила, что она готова начать боевые действия против Турции. Теперь Турция, вместо того, чтобы усиливать свою позицию, начала готовиться, еще ведет маленькую, назовем антитеррористическую операцию, еще на юго-востоке страны. Хватит ли у Турции сил, ресурсов, денег и международного влияния для того, чтобы вести 3 малых войны, или не хватит? В принципе, для этого это должен делать президент Эрдоган и его высшее военно-политическое руководство. Спасибо вам большое. Дуже дякую. Олег Стариков, военный эксперт, был с нами на прямой связи с Агонс.
Ну а мы вынуждены с вами, к сожалению, прощаться. Буквально через несколько секунд смотрите информационную программу «Заман», а далее эфир телеканала АТР продолжает Прайм Муждабаев. Подписывайтесь на наш YouTube-канал, там мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Коршкинч.